17:00 в ефірі «Поділля Центр» – черговий інформаційний випуск. У студії Надія Драганчук та Оксана Фіновська. Вітаємо! Командир військової частини та його заступник, яких напередодні затримали зміченими грошима, перебувають в ізоляторі тимчасового тримання. Готується клопотання щодо обрання їм міри запобіжного заходу. Про це повідомив начальник відділу військової прокуратури Західного регіону України Наріман Сулейманов. Встановлено, що затримані керували однією з військових частин Кам'янця-Подільського. Правоохоронці стежили за ними півроку. Нагадаю, затримали двох військових вчора під час одержання 3000 гривень. Ці гроші їм передав підприємець. Подробиці знає Вікторія Паламар. Командира однієї з військових частин Кам'янця-Подільського у момент одержання 3000 гривень затримали співробітники СБУ та військової прокуратури. За словами речниці обласного управління Служби безпеки Людмили Рябчук, посадовцю гроші передав підприємець, який утримував на території військової частини кавовий автомат. У змові з командиром, ймовірно, був і його заступник. Обидва зараз в ізоляторі тимчасового тримання. Систематично отримали від місцевого комерсанта данину за діяльність торговельної точки на території, прилеглій до військової частини. Командира військової частини затримали безпосередньо у військовій частині, його заступника, який перебував в столиці, затримано у Києві. Данину з підприємця військові збирали щомісячно впродовж останніх півроку. Таку версію слідства озвучив начальник відділу військової прокуратури Західного регіону Наріман Сулейманов. За ці гроші обіцяли не перешкоджати діяльності комерсанта. Мічені купюри правоохоронці виявили і під час обшуків у службових кабінетах командира військової частини і його заступника. В кабінеті командира військової частини вилучено під час обшуку частина неправомірної вигоди, яку ще в листопаді 2017 року отримав заступник відповідно заявника. За цим фактом порушено кримінальне провадження, зараз триває розслідування, затриманим готуються обрати міру запобіжного заходу. Якщо вину командира і його заступника доведуть, обом загрожує до 10 років в'язниці та конфіскація майна. Вікторія Паламар, Володимир Паламар, новини Поділля Центр. Врятувати рибалок, надати медичну допомогу та як діяти під час льодоходу навчалися надзвичайники краю. Відпрацювали злагодженість дій на південному бузі у Хмельницькому. Як навчалися рятувальники, бачила наша знімальна група. Не справжній, а навчальний. Цей вибух був необхідний для запобігання утворення льодового затору. На південному бузі – тренування надзвичайників краю. Вчаться, як діяти під час льодоходу та повені. Такий тренінг організовують щорічно, каже начальник прес-служби рятувальників Андрій Козак. Під час проведення навчань відпрацьовувалися такі питання, як розчищення русла річки для запобігання затором і зажором льоду. Далі відпрацьовували питання укріплення берегової лінії мішками з піском для того, щоб тала вода не розходилась у пойму річки. А ще відпрацьовували і різні способи порятунку людей на кризі. Як самостійно дістати з льодового полону, навчали усіх охочих. За словами заступника начальника групи водолазно-рятувальних робіт Олександра Борисенка, минулоріч на водоймах області врятували 17 краян. Завдання саме по пошуку, підняттю, рятуванню людей в нас відбувається досить часто, так як ми врятували за минулий рік група водолазно-рятувальних робіт врятувала 17 людей. А під час льодоходу та повені нещасних випадків не зафіксовано. Така статистика за останні 5 років, повідомляє начальник прес-служби рятувальників Андрій Козак. Це не дає нам права не бути готовим до тих чи інших випадків реагування на такі надзвичайні ситуації. На території Хмельницької області знаходиться більше 2000 водойм, і річок, і озер, і каскадів озер, які при неправильному балансу утриманні цих водойм, неправильному спуску води, можуть утворитися до того, що навесні під час великих талих вод можуть утворюватися такі заторні явища. Тетяна Пресикар, Іван Мовчан, новини Поділля Центр. Стратегію розвитку туризму у Меджибожі розробили працівники Державного історико-культурного заповідника Межибіж та запропонували представникам місцевої влади співпрацювати задля його втілення. Програму з 20 пунктами презентував директор заповідника Олег Погорілець, а її обговорення тривало 4 години.
Пам'ятки архітектури – млини єврейських купців 18 століття. Вони були ідентичні. Один зберігся в первинному вигляді, інший перебудовували. Тут була то лазня, то кафе. Відколи будівлю продали приватному підприємцю, вона знову змінила вигляд, а впритул добудовано магазин. Місцевий житель Микола Холод каже, ця крамниця – улюблена в Меджибужі. Вона розташована тут так вигідно, гарно. Тут ходять навіть з інших районів Меджибужа і Трибухівки сюди ходять. Поспілкуватися з власником не вийшло. Його не було в магазині. І поки він не зателефонував телевізійній групі за номером, який ми лишили для контакту. У тому, що підприємець обіцяв реставрувати млини, повернути йому первинний вигляд, переконує Сергій Шпаковський, спеціаліст з охорони таких пам'яток та член міжнародної організації захисту пам'яток ІКОМОС. Спілкувалися близько 5 разів. Ось, і під час обстеження, під час складання актів, і, ну, на жаль, він не розуміє, що це дійсно історичне надбання, йому попало в приватну власність. У селищній раді кажуть, впливу на цього приватного підприємця не мають. Споруду він придбав законно років 20 тому. Перебувати в приватній власності такі пам'ятки теж можуть за законом. Заступниця селищного голови пояснює, приватний бізнес Меджибужі розвивається кволо, тому кожну підприємницьку ініціативу влада вітає, каже Юлія Карбовська. Людей, які готові вкласти свої кошти зараз в такий складний час, не дуже багато. І ми дійсно боремося за всіх, хто хоче розвивати нашу територію. Директор Державного історико-культурного заповідника Межибіж Олег Погорілець переконаний, селище приречене стати туристичним центром. Весь Меджибіж, все містечко має бути таким туристичним центром не тільки нашої області, не тільки України, а міжнародним. Та для втілення планів із розвитку туризму потрібна пристойна інфраструктура, каже директор заповідника. Бо ті 1200 туристів, які приїздять сюди на уікенд, не мають де жити і харчуватися. Приватний підприємець Андрій Дмитренко запевняє, радий був би розвивати своє селище та свій бізнес, але втрапив у халепу. У 2007 році чоловік зібрався будувати кафе поблизу колишнього гостинного двору або ж торгового ряду. На його ділянці оця споруда в документах звалася руїною. А в 2013-му виявилося, що руїна – це шмат торгового ряду, пам'ятка архітектури, яку треба охороняти, берегти і реставрувати. Що тепер робити, підприємцю невтямки. Андрій Дмитренко говорить, грошей на реставрацію наразі немає. А в Свято-Троїцького кафедрального костелу 17 століття власника немає. Науковий співробітник заповідника Межибіж Віктор Вєтру переконаний, рештки костелу можна укріпити та зробити його безпечним для відвідувань туристів. Можна провести протиаварійні роботи, зробити його безпечним для відвідувачів. Кам'янчанка, представниця громадської організації «Охорона пам'яток історії, культури і архітектури» Валентина Магілат ділиться досвідом і каже, вихід є. Безхозні пам'ятки спочатку треба офіційно оформити, а потім можна продавати чи виділяти на ремонт гроші. Це має змінитися. Не можу поставити оцінки. Бездіяльність, ми винні всі у цій бездіяльності. І розробник стратегічного плану розвитку туризму в Меджибужі Олег Погорілець із однодумцями, і заступниця селищного голови Юлія Карбовська та спеціалісти селищної ради намагаються дійти згоди задля спільного результату. Ми тільки за те, щоб розвивався і туризм, і покращилась і інфраструктура. Світлана Поробок, Іван Мовчан, новини Поділяцентр. Далі про тих, хто не боїться морозів. Хмельницький клуб «Моржі Поділля» готується до чемпіонату України з зимового плавання в Тернополі. Щодня спортсмени занурюються у Південний Буг. У такому режимі вони займаються не лише напередодні змагань. 40 років прихильники загартування починають свій день із крижаних запливів. Про них наш наступний сюжет. Ранок моржів Поділля починається з розминки. Спортсмени роблять гімнастичні вправи і займаються на тренажерах. Так кажуть, розігрівають м'язи перед водними процедурами. 7 років моржує хмельничанин Олексій Миколайович. У крижану воду вперше пригадує, занурився на водохреще, відтоді, каже, це стало звичкою. Я так вважаю, що в будь-який момент можна почати купатися і нічого. І буде тільки для здоров'я користь. 67-річний Василь Дмитрович, важкоатлет у минулому, моржування називає еліксиром здоров'я. Переконує, що завдяки водним процедурам і збалансованому харчуванню за 11 місяців позбувся зайвої ваги. Це дає силу, енергію, вона нам завжди дає енергетику хорошу. Серед моржів Поділля більшість чоловіки. Одна з жінок у складі клубу Оксана Чернюк моржує 13 років. Та, як зараз каже, пам'ятає своє перше занурення в крижану воду. Перший раз це було 18 березня 2005 року.
відчуття були такі, ну, шок був, шок. Ну, я його дуже легко перенесла. Для здорової людини моржування – це метод загартовування, каже лікар-кардіолог Наталя Щепіна. Для тих же, хто має, зокрема, серцево-судинні захворювання, занурення в крижану воду протипоказано. Перед моржуванням медик радить обстежити організм. Вивільняється велика кількість раптово гормонів, так званих гормонів стресу, адреналіну, норадреналіну, що в свою чергу сприяє підвищенню артеріального тиску, прискоренню серцебиття, зростанню рівню глюкози в організмі. Це може також спричинити напад стенокардії, розвиток інфаркту міокарду, інсульту. Клубу «Моржі Поділля» 40 років. Нині він об'єднує більше двох десятків спортсменів різного віку і професій. Серед них заслужений артист України Олександр Дорофєєв і колишній гравець хмельницького «Динамо» Віктор Чумак. Моржую я вже десь 16 років. Я не хворію насморком, не хворію простудними захворюваннями. Об'єднує нас бажання загартування. Цілий рік, кожен день приходимо. На півшосту шуткуємо, підтримуємо один одного. Найбільшим своїм здобутком у хмельницькому клубі «Моржі Поділля» вважають медаль зі всеукраїнських змагань зимового плавання. Найбільше досягнення – бронзові призери Кубку України. Це був 2005 рік у Києві на Трухановому острові, на Дніпрі. Якщо змагання зимового плавання в Тернополі зберуть не менше 10 команд учасниць, каже Сергій Щенькарук, хмельничани поїдуть і туди. Ярослава Антошевська, Володимир Паламар, новини «Поділля Центр». Це була остання інформація цього випуску. Ще більше розповімо вам о 19:00.